Доброго вечора, 20.30. В ефірі Суспільного мовника ЄО Поділля. Випуск новин понеділка, 16 грудня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у випуску ви побачите. Жителі багатоповерхівки на вулиці Інститутській в Хмельницькому протестують проти знесення дитячого майданчика. Батьки учнів Китайгородського навчального закладу Кам'янець-Подільського району вимагають звільнення директора та не пускають його в школу. 75 сиріт та позбавлених батьківського піклування дітей отримують гроші на купівлю житла на Хмельниччині. Незаконним називають місцеві жителі будівництво в дворі на вулиці Інститутській 6/4 в Хмельницькому. Роботу розпочало сьогодні приватне підприємство «Діта». Жителі будинку проводити будівельні роботи не дозволяють. Між ними і будівельниками виник конфлікт. Подробиці далі в сюжеті. Спочатку поставте той замок, я хотів тут проводити. Аби не дати зруйнувати дитячий майданчик, місцеві жителі вийшли на акцію протесту. Сьогодні виникла така ситуація, от у нас приїжджали тітушки, будівельник вже почав діяти такими методами. От, приїхали сьогодні тітушки, хотіли нас тут порозкидати, то все було знято на відео. Оля розповідає, дитячий майданчик містяни збудували саме. Хотіли зруйнувати даний дитячий майданчик. От. Представник забудовника, незрозуміло, хто, то ли він юрист, то ли він інженер, ніхто до цих пір не може вияснити, хто він. Наразі проти забудовника приватного підприємства «Діта» подали позов до суду, додає Оля Озмент. Висновок перевірки ДАБІ, де на 7 сторінок розписано порушення стосовно даного будівництва. Наразі зараз також ініційована нами, зараз проводиться знову ж таки перевірка. От, до кінця перевірки залишилось всього лише 6 днів. Забудовник підняв оцей кіпіш весь, тому що через 6 днів йому гарантовано скасують дозвіл на будівництво. На місці запланованого будівництва колись була свердловина з питною водою, розповідає житель цього ж будинку Іван. Я приніс 2 інфаркти, інвалід 2-ї групи, ветеран праці, дитина війни. А ці люди, щоб тут бачити сонце, а за скважину я не засипав ніхто. За словами жителя будинку Ігоря Гринчука, будівництво відбувається з порушення норм. Віса між будинками має бути, як всім відомо, 20 метрів. Тобто він підкопав фундамент, тим самим його розгерметизував, що саме спричинило, по ґрунтові води потрапили в підвал. Директор комунального підприємства «Хмельницькбудзамовник» каже, дії протестувальники заважають роботі і стільки відтягують термін завершення робіт. В них є своя правда, строїтелі, вони ж не самі підневольні, вони прийшли заробити. Вони заробили, пішли, пішли другим людям строїти. За словами Анатолія Панчука, усі необхідні дозволи на проведення будівельних робіт у підприємства є. Слова директора підприємства підтвердив Суспільному у телефонній розмові і директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Олександр Чернієвич, котрий каже, що у забудовника є всі необхідні дозволи. Наразі жителі будинку на вулиці Інститутській оголосили, що їхня акція протесту є безстроковою. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник, новини Суспільному, Хмельницький. Батьки учнів Китайгородського навчально-виховного комплексу Кам'янець-Подільського району сьогодні вранці перекрили вхід на шкільне подвір'я та не пустили на роботу директора Володимира Білозьорова. Вони вимагали звільнення директора навчального закладу. Голова батьківського комітету Руслан Гержук розповідає, директор навчального закладу, який мешкає в Кам'янці-Подільському з учителями та батьками не спілкується, влітку зібрав з батьків гроші на ремонт школи по 50 гривень та ремонту в НВК не робили. На вимогу батьків директор повернув зібрані з них гроші. Руслан Гержук каже, навчальні приміщення і господарська частина школи в занедбаному стані, як і харчоблок. Батьки тричі збиралися на схід села, де вирішили змінити директора. Та Володимир Білозьоров за власним бажанням іти з посади не хоче. А останнє рішення сесії селищної ради про перейменування навчального закладу в ліцей імені колишньої директорки Ольги Борейко проігнорував. На мітинг о 8.30 ранку біля входу на територію навчального закладу, де збиралися батьки учнів, прибула начальниця відділу освіти Китайгородської ОТГ Любов Волоховська, сільський голова Юрій Безродний та приїхав директор НВК Володимир Білозьоров. Зі слів Руслана Гержука, про мітинг батьки повідомили селищну раду та відділ освіти. Поліцейські, яких викликали на місце, вказали мітингарям на незаконність їхніх дій. Розумієте, по закону, то зараз вже ваші дії рахуються незаконними, розумієте? Звісно, наші мирні акції, так як ми платимо. Це вже не мирна акція. Ну, а ми що, ми його? У вас підстав йому перешкоджати? По мирному він не хоче.
то буде вже так, якщо ви його просили, напишіть заяву, пожалуйста. Напишіть заяву, ти все хочеш. Людина, ну, людина не хоче писати. Йому знайшли навіть роботу. Йому знайшли навіть роботу. Не хочуть батьки, ну що, не хочуть батьки. Не хочуть батьки. Я ж не пояснюю, що вам треба звертатися до вищого суду. Ми звертаємося і ми просимо, ми вже всі підстанції звернулися і просили, і не допомагає. А тепер звертаємося вже далі. Батьки учні написали пояснювальні за свої дії. Директор Китайгородського НВК Володимир Білозьоров телефоном розповів Суспільному, що перебуває в лікарні. Коментувати ситуацію зможе пізніше. Начальниця відділу освіти, культури, спорту і туризму Китайгородської селищної ради Любов Волоховська телефоном розповіла, директор працює не за контрактом, звільняти його у відділу освіти сільської ради підстав немає. Створювали комісію, щоб вияснити всі обставини і щоб для нас він з нами не співпрацював. Були проведені збори трудового колективу Китайгородського ліцею, присутності громадськості села. На зборах педагоги і працівники колективу закладу вирішили звернутися з клопотанням до відділу освіти, культури, спорту і туризму через те, що виконує свої обов'язки і не йде на які контакти, не пробує вирішувати позитивно ці проблеми. Завтра з 10 години ранку до опівночі в обласному центрі будуть перебої з водопостачанням. Про це сказав директор комунального підприємства «Хмельницького водоканал» Віталій Кавун. За його словами, працівники підприємства виконуватимуть ремонтні роботи на Чернелівському водогоні, який знаходиться в Красилівському районі. Ми даємо анонс 10-ї години, але це буде початок відключення, тому в першу чергу вода почне пропадати в тих районах, де підкачується насосними станціями, а саме це мікрорайон Озерна, Виставка, Південно-Західний район, там пропаде вода в першу чергу, а інші райони, такі як Гречани, центральна частина міста, східна частина міста, то в них вода може бути і в принципі на протязі цілого дня, а може таки бути і понижений тиск, це буде залежати від висоти, скажімо, тої ділянки міста над рівнем моря. Віталій Кавун додає, завтра, 17 грудня, на Чернелівському водогоні встановлять конструкцію вузла переключення та під'єднають 5 додаткових кілометрів новозбудованої гілки. На це будівництво, каже посадовець, витрачено 160 мільйонів гривень. З них 130 взяли з державного бюджету та 30 – із місцевого. У 2019 році побудовано ще додатково 2 кілометри нової гілки Чернелівського водогону. Загалом побудовано вже 20 кілометрів. І завтра, 17 числа, ми плануємо виконати підключення чергових 5 кілометрів новозбудованої гілки до діючого водогону. Завдяки тому, що в нас буде два водогони, то, скажімо, наше підприємство зможе в разі виконання якихось планових робіт чи аварійних робіт переходити на роботу на одну із гілок водогону, а іншу безперебійно постачати воду до міста Хмельницького. 75 дітей-сиріт Хмельниччини, які виховуються в будинках-інтернатах, прийомних сім'ях та будинках сімейного типу, отримали в 2019 році кошти на придбання власного житла. Про це повідомила начальниця служби справ дітей Хмельницької облдержадміністрації Ніна Магур. За її словами, з 2015 року діє програма про виділення субвенції на придбання житла для дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Розповсюджується вона на осіб віком від 18 до 23 років. Один замішує будівельний розчин, а інший – штукатурить стіни. Колишній вихованець будинку сімейного типу з Ярмолинць Андрій Ібадулаєв наразі ремонтує своє власне житло, яке йому придбали минулого року на державні кошти. Зараз почали з туалету робити, там збивали, плитку стару виносили, зараз почали штукатурити це все, підключили вже отоплення, труби поміняли, батареї і котла нового повішали. І підключили воду вже в туалеті і зараз штукатуримо. Моєї сестри чоловік понімається по всьому, він штукатурив в мене вдома. Андрій – студент. Гроші на ремонтні роботи, каже, збирають спільно з мамою. Мама допомагає. Ну, там трошки стипендії, там мама доложує, там все, допомагає. Якось разом це все робимо. Відчуття приємні, що маєш свою власну домівку. Головне, щоб криша над головою була, а далі все помаленьку зробиться. До будинку сімейного типу Андрій потрапив у трирічному віці. Мене взяли туди, коли мені було 3 роки, і я вже зараз мені 20, ну і 18 років там прожив, я там щасливий, мене там виховували, мені там було добре. Поки ведуться ремонтні роботи у новій квартирі, живе хлопець у будинку з батьками.
На сьогоднішній день ми вже маємо 8 діток в дитячому будинку сімейного типу, 2 діток під опікою. Є в нас дітки, які вже фактично вибули з дитячого будинку сімейного типу, тому що вже закінчили навчання і надалі не можуть перебувати. Деякі діти перебувають в нас, тому що вони не мають свого ще житла і не мають куди повернутися. З тих коштів, які ми отримуємо на дітей, звісно, що ми робили якісь заощадження для майбутнього цих дітей. Але цього фактично не вистачає для того, щоб кожній дитині, яка от в нас перебуває, щоб отримати, придбати житло. З 2015 року діє програма про виділення субвенції про придбання житла для дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. Розповсюджується вона на осіб віком від 18 до 23 років, розповідає начальник служби у справах дітей Хмельницької ОДА Ніна Магур. У цьому році вона трошечки модифікована, ця програма, оскільки дозволено давати компенсацію, щоб діти купляли самі собі це житло. За ці кошти вони можуть купити тільки житло. І ще в чому новація? В тому, що ця компенсація, якщо, до прикладу, вони її отримали в жовтні місяці, то вони мають право використати її аж до жовтня наступного року. Тобто вони собі підбирають в межах Хмельницької області. Вони собі підбирають житло, чи це місто, чи це село. Вартість, відповідно до розрахунку по формулі, 354 тисячі. В цьому році у нас уже виділені кошти на всі райони на 75 чи квартир, чи будинків 75 особам. На сьогодні куплено уже 23. У планах багатодітної родини придбати житло ще для однієї дівчинки. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Зараз в області діє 22 будинки сімейного типу і 131 прийомна сім'я, де виховуються діти, позбавлені батьківського піклування, додає Ніна Магур. Печиво, кекси, торти та інші солодощі продавали на благодійному ярмарку у Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 12. За словами директора школи Олега Сивицького, за частину зібраних грошей відправлять посилку в зону ООС. Іншу частину передадуть у дитячий будинок-інтернат чи за необхідністю на лікування учнів 12-ї школи. Ілля Дашкевич навчається в 7-му класі Хмельницької школи номер 12. Розповідає, продає їжу на благодійному ярмарку не вперше. Я пік іменно в себе вдома з мамою своєю піци. І ми продавали, і я продав майже дуже швидко і допомагаю ще своїм однокласникам. За 10 гривень мене майже її моментально забрали. Школяр додає, зібраними коштами допоможуть дітям в інтернаті. Звісно, потрібна допомога. Їм завжди потрібна допомога, тому що навіть якщо в нас є іграшка не потрібна, ми можемо їм віддати, щоб їм було приємно, а нам воно все одно вже не потрібно. Їм буде приємно, що є люди, які піклуються про них. П'ятикласниця Валерія Лівіцька продає на ярмарку кекси, які спекла зі своєю мамою. Я сьогодні тільки перший раз, і я приготувала вафельний тортик і кексики. Вафельний тортик готувала сама, а кексики – мама. І трішки допомагала. Валерія Лівіцька каже, продає кекси за 5 гривень, а тортики – за 7. П'ятикласник Гарік Соловйов приготував з мамою традиційну вірменську пахлаву. Я продавав домашню сладку пахлаву з медом. Я продавав домашню солодку пахлаву з медом. Вона робиться з меду, горіхів, тіста та сметани. Це мама робила, я їй трішки допомагав. Пахлавою цікавились, підходили, але не купляли. Купували всякі смаколики, наприклад, торт з звичайним молоком. Також ми продавали всякі смаколики, дуже смачні всякі торти, теж кекси, печиво. Директор Хмельницької спеціалізованої школи номер 12 розповідає, смаколики готували та продавали учні 5-11 класів. Купували учні від 1 класу. Традиційно вже декілька років поспіль проводимо ярмарки, присвячені до Дня Святого Миколая. Святий Миколай завітає до кожного і до Великодня. І цього року гроші, які будуть зібрані, будуть надані нашим дітям, які є малозабезпечені. Є, на жаль, дитина, яка навчається вдома за станом здоров'я, і також воїнам АТО. Олег Сивицький розповідає, на ярмарку теж придбав солодощі. Обрав вафельний торт зі звичайним молоком, каже, смак дитинства. Я, звичайно, купую завжди, бо дуже смачні вироби. Що головне, що не тільки мами готують чи бабусі, а діти беруть участь. Видно,
по тим виробам. Вони дуже смачні, і це їм створює ще більшу вартість цим дитячим роботам. Олег Сивицький додає, минулого року на такому ж ярмарку вдалося зібрати 10,5 тисяч гривень. Цього року ще не рахували. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Служба новин Суспільного мовника «Його Поділля» завершує роботу в ефірі свого каналу і розпочне її завтра о 7:30. До зустрічі!